Телеканал КРТ представляє. Якщо от подивитися на діяльність пана Поворозника, пані Гінзбург, яка департамент охорони здоров'я в місті Києві, складається враження, що недаремно закривають психіатричні лікарні, щоб їх там не тримати. Ви як людина, яка, як я так розумію, стикається з ними особисто, поясніть, будь ласка, що коїться в принципі у нас системою охорони здоров'я, тому що ми бачимо, що ті дії, які вчиняють ці чиновники, вони на голову не налазять. Дуже гарне питання, дякую. Як ви дивитесь, я вже не можу надивитись на цю ситуацію, тому що в нас в Києві діють свої закони, в нас в Києві діє свій бюджетний кодекс, розумієте? Ви були безпосередньо тією людиною, яка почула конкретні цитати від пані Гінзбург щодо ліквідації фінансування закладів. Вона мені поясняла, є закон. Ось. А якщо пані Гінзбург, це на попередньому також минулому засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту, коли вона не змогла відповісти нам на запитання по програмі «Здоров'я киян», чому не виконуються рішення, де ми маємо обов'язково фінансувати мікрохірургію, око, перинатальний центр, прийшов рятувати директорку департаменту охорони здоров'я безпосередньо пан Поворозник. Він не наполягав, щоб комісія розглянула програму «Здоров'я киян» ще раз. Він не пояснював, що це надважливо. Не говорив, що він переживає за медичний персонал, який має отримати надбавку, про інші детальні переміщення в цій програмі. Він говорив, що вони все роблять правильно, а депутати готуються до наступних виборів. Я хочу відверто сказати, що не дуже велика кількість в нашій комісії тих депутатів, які можуть говорити. Інші чомусь голосують, і також можна це спостерігати, благо є все в онлайн-режимі. Як депутати, які при всій моїй повазі не дуже цікавляться медичною галуззю, будучи членом постійної комісії охорони здоров'я та соціального захисту, допомагають нашим лікарням. Наше обов'язкове правило – ми представники громади. Ви нас вибрали для того, щоб ми в місті Києві говорили про ваші інтереси. Не те, щоб люди не ходили, не цікавились, чи потрібен нам перинатальний центр, чи не потрібен. Да? Є дуже багато відгуків, що потрібен. Як взагалі можна говорити і думати, що ми, які прийшли на 5 років, можемо зараз позбутися тих закладів, яким 20-30 років в місті Києві. Люди, я не хочу зараз вже заходити на особистості. Я так розумію, це організована там банда у них працює і взаємодія. Ви дуже відверто говорите, я майже ніколи не була в таких ефірах, де ось так говорять, але я вам щиро вдячна за те, що зараз глядачам вашого каналу буде це розповсюджуватися, я впевнена, по мережі, люди хоча б поцікавляться, так, погуглять наші онлайн-комісії, подивляться, що там відбувається. Тому що ні на пленарному засіданні, ні на постійній комісії з охорони здоров'я та соціального захисту питання охорони здоров'я та соціального захисту не розглядаються взагалі, розумієте? А коли в нас був колапс з транспортом, і досі медики не можуть доїжджати до свого робочого місця, нас в деяких лікарнях були закриті навіть туалети, тому що санітарка не доїхала, мити нема кому, туалет зачинений, розумієте? Таких нюансів дуже багато, їх просто кожного дня. Кожного дня мене червоний телефон, і зараз, користуючись зараз можливістю, хочу сказати, що моє питання, яке я задаю вже два тижні. Два тижні я задаю питання і Поворознику, і пан мер був присутній на колишньому пленарному засіданні. Про пані Гінзбург вже, мабуть, не очікую відповіді. Скільки нам потрібно засобів індивідуального захисту на кожну лікарню кожного дня? Вона говорить, що написані листи, вона говорить, що потреби змінюються. Скажіть, яка кількість в штуках потрібна на день? І скільки ви забезпечили? Тому що в нас є Держрезерв 2010 року, інших надходжень немає. В нас працюють стоматології, в нас працює гінекологія, в нас працює діагностичний центр, БСП. Всі ці лікарні на сьогоднішній день не забезпечені. Зрозуміло. Ну, я так розумію, це питання їх не цікавить, тому що, мабуть, в них інші справи.